Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами, як завжди, я, Рубінчик! І сьогодні я проведу вам інтер'єр по нашому улучшеному шалаші. Як ви пам'ятаєте, колись у нас була лише одна кімната, ось ця, а тепер у нас з'явилися ще дві нові кімнати. Це в нас, як ви вже розумієте, кімната, на якій здебільшого будемо знаходитися ми. Це другий етаж. Тут у нас полочка для того, щоб щось складати. Це друга кімната, де тут в нас є дерев'яний пол і дуже крута стіна з листя. Тут можна сидіти навіть взути. Так, тут у нас малесеньке одіяло. Там у нас найбільша кімната. Ми назвали її залою. Вона дуже велика, але, правда, ще не дуже сильно закидана листям. Давайте я вам покажу. Ось отого от у нас склад. Як ви бачите, ось у нас Міша 777 поклавка, а ось тут того ми складаємо скейт. Я надіюся, вам сподобалося це відео. Ну а з вами був Рубінчик. Всім па-па!